Музикотерапія – наука, котра має вже чималу історію. Студенти музичної академії імені Миколи Лисенка мають спеціальний курс з музичної психології. А випускниця Ірина Надяк пише магістерську роботу «Релаксація з засобами музики. Історія та перспективи». Власне, чому я обрала саме цю тему? Справа в тому, що мене зацікавила музика з боку її не тільки естетичного, а також медичного, як профілактичний засіб. Адже лікувальний засіб музики відомий здавна. Ще в Біблії було сказано про те, що спів і гра пастухів позитивно впливають на ріст стада. В епопеях Гомера кровоточивість ран зупинялась завдяки мелодійним пісням. Також відомо на загал, що Піфагор складав музику, яка базувалась на певних мелодіях і ритмах, які не просто лікували, але й, так би мовити, очищували людський організм, встановлюючи гармонію душі і тіла. І саме таким чином музика впливає на нервово-психічні процеси в організмі людини. Вона здатна регулювати гормональний рівень в крові, тобто впливати на вегету судинну систему, а також на нейроендокринну систему на загал, тобто впливає на трьох рівнях. Навіть оці слова відразу стає зрозуміло, що тема дотична і до музики, і до психології. Так? Так. Так, тема дотична до музики, до психології, також багато медичних термінів, тобто вона така досить собі комплексна тема. Чи не складно було займатися, власне, такими науками, які не вивчаються в консерваторії? Ви знаєте, трошки складно. Бракує навиків медичних, бракує знань психологічних. У нас в консерваторії викладається музична психологія, але це все ж таки трошки не те. Власне, хто викладає? Власне, Любов Олександрівна Кияновська, мій педагог, викладає цей предмет. І, власне, з цього предмету я почерпнула, тому що в нас була така тема, як музикотерапія, як лікування засобом музики, і я почерпнула собі з цього, це мене просто зацікавило. Ваша тема називається «Релаксація. Історія і перспектива». Окресліть коротенько це поняття. Релаксація, як я вже згадала, за музикотерапію. Релаксація належить до музикотерапії. Вона швидше є як прийом, як метод, метод лікування, метод профілактики. Власне, релаксація засобом музики. З латинської релаксатіо означає зменшення, послаблення, дослівне. Використовується цей термін в різних галузях науки, зокрема в фізиці, в медицині. І усюди він має своє спільне в чомусь примінення. Це зменшення, як я вже говорила, не буду повторюватись. І, власне, виведення з певного стану в якийсь інший. Натомість релаксація музики, релаксація за допомогою музики – це, власне, є виведення стану спазматичного. Це зняття стресу, наслідків стресу, тривоги, перевтоми, болю. І так далі. Хто бере участь у ваших експериментах, якщо так можна сказати? Так, перше це були, дійсно, як ви замітили, студенти музичної академії. Також це були студенти різних вузів, зокрема студенти вузу університету імені Івана Франка, причому різні факультети, актори, театрознавці. Сьогодні ми були з психологами. От також я зараз проводжу таку релаксаційну програму в Українському католицькому університеті, колишній Богословській академії. От також це були не тільки студенти, таке різноманіття внесли власне пацієнти з психічного диспансеру, які також висловились дуже позитивно стосовно цього і прийняли свої такі досить позитивні рішення. Отже, не тільки молодь, а й старше покоління. Так, також старше покоління, які, на що я звернула увагу, дуже полюбили, власне, українську музику. Українську, власне, цих композиторів, які ми вже сьогодні згадували. Яка мета ставиться перед релаксацією? І, ну, не тільки ж мета написати дипломну роботу, так? Релаксація, для чого починається ця наука тут в Україні, так? Вона має перші паростки. Для чого вона існує і, може, чи вона існує в світі і в яких об'ємах? Дійсно, за кордоном життя без релаксації, я вважаю, просто неможливе. Там релаксація використовується на різних рівнях, як на професійному, тобто в медицині, професійно, в психіатрії, в музиці і так далі.
також і в побуті. Тобто це є потреба кожної світської людини. Ця людина кожна потребує релаксації, відпочинок. Вона відпочиває за допомогою своєї національної чи також європейської музики. У нас в Україні, як я вже говорила, це трошки є свіже таке віяння, але я зрозуміла, що люди не тільки знають про це, що релаксація така є, що вона існує теоретично десь там за кордоном, а також і те, що вони, по суті, практично, доцільно це використовують, зокрема студенти, можливо, старші люди, от, наприклад, в диспансері, де я проводила, так, вони сприйняли це досить, але кожен з них релаксацією не настільки займається, оскільки це брак часу, чи кожен на роботі і так далі. Студенти мають свої смаки, свої потреби, більш такі люди творчі, рішучі, і, власне, в тому вони дуже позитивно сприймають цю релаксацію, і причому кожен практично це застосовує. Просто це не завжди має бути класична музика, яку я також пропоную. Для кожного смаку, для кожних потреб це може бути своя музика. Тобто, і відповідно студенти, власне, релаксують за допомогою своєї, тої, яка їм імпонує, яка їм просто подобається. Але релаксація відбувається. Чи потрібна релаксація вам, професіоналу в цій справі? Так, звичайно. По-перше, потрібна тому, що це є тема моєї дипломної роботи, а по-друге, потрібна взагалі в моєму житті, тому що я, як я вже сказала, що я дуже мені подобається, власне, така сторона музики, я її дуже ціню, власне, така профілактична, знеболююча, очищувальна. І перш за все, я починала релаксацію себе. Перш ніж прийти до кожної аудиторії, я релаксувала собі сама, чи своєю сім'єю, чи своїми близькими, рідними, які також мені в цьому допомогли багато. І, звичайно, я раджу просто кожному, власне, брати до уваги такий прийом, от як релаксація, тому що це дійсно, це дає людині спокій, розслаблення, це знімає тривогу без всіляких релаксантів, лікарських засобів. А просто це все робить цариця музики. Іринко, скажіть, будь ласка, чи практикуєте ви для себе релаксацію? Релаксацію? Мабуть, релаксацію практикую в тих випадках, коли мені сумно на душі або хочеться мені відпочити. Взагалі музику я слухаю від ранку практично до вечора, особливо коли знаходжуся вдома, тобто в мене завжди диски якісь включені, слухаю. А так, щоб розслаблятися саме тоді, коли, напевно, смуток навіюється на душу. Скажіть, будь ласка, чи під час релаксаційної програми прослуханих компакт-дисків, які я вам пропонувала, не виникали у вас певні обурення, роздратування, стрес і так далі? О, ви знаєте, виникало. Особливо це був перший диск, коли ми прослуховували, мене викликало настільки таке величезне обурення. Я вийшла настільки роздратована з цього прослухання диску, і я думала, що я готова просто піти і вкусити Бог на кого. Роздратована, мене охоплювало настільки такі погані почуття, і що саме головне, в мене залишилось аж до самого вечора. Тобто настільки такий смуток навіялись на мене. Я кожен раз думала, ну Боже ж ти мій, ну що ж ти так думаєш, ну ж нічого, проблему ніякого не сталося. Ну, але все ж таки, хоча вже друге заняття, коли відбулося, все ж таки ми прослухали аудиторію. Аудиторія, звісно, це все відіграє роль. Аудиторія, люди, які оточують, це оточення, все дає велике, величезне значення. А от сьогодні це було дуже класно, це було дуже супер, за що я можу вам подякувати. Дійсно, гарно відпочили, приємні спогади. Настільки все гарно, що тільки приємні спогади лишилися. Дякую вам. Дякую вам також. Скажіть ще, будь ласка, таку річ. А от таке роздратування, як ви кажете, такі зовсім нехороші настрої, у вас були
то після прослухання цієї музики, чи ще також до того у вас був такий настрій? Ну, ви знаєте, це дійсно пов'язано з моїми емоціями, з моїми переживаннями. Дійсно відбувалися в моєму житті негативні речі, але хоча я старалася тримати себе спокійно. Але сама атмосфера, ця тиша і музика, ця досить спокійна, класична, вона навіяла ще більше на мене смуток. І це викликало роздратування разом з моїми емоціями і з атмосферою. І от саме це так от вплинуло на мене. Зрозуміло. Тобто музика породила такі образи, такі асоціації? Так, на мою думку, це була музика. Чи практикуєте ви релаксацію з засобом саме класичної музики? Ви знаєте, ви дійсно вгадали, якщо мені хочеться розслабитись, якщо мені хочеться побути наодинці з собою, я саме включаю класичну музику. У мене є величезна підбірка класичних творів, я мало розуміюся, які є твори, і просто я їх відчуваю. Інколи наша така сучасна музика, вона весела потанцювати, побігати, поскакати, а саме класична музика дозволює зануритися в себе, дозволяє нам подумати про те, про що ми не можемо подумати так в загальному. Вона дозволяє відключитися від зовнішнього світу, дозволяє подумати, що не так, а як може бути краще. І саме класична музика дозволяє знайти тишу всередині себе, якої інколи дуже часто бракує, особливо в нашому такому, наш час, в нашому світі. Чи буде мати якесь практичне втілення ваша робота? І чи вона має, можливо, ви ж проводите і практичні заняття? І яка ваша аудиторія? Так, я завжди мріяла, щоб кінцевим виходом моєї роботи, мого дослідження, власне, був запис декількох релаксаційних компакт-дисків, власне, створення такої релаксаційної програми на основі зразків як західноєвропейської, так і, що особливо, української музики. Тому що таки практично основною метою моєї роботи є виведення на передній план національної класики до рівня західноєвропейської, оскільки Україні це, на жаль, поки що є дуже слабо. Як і, до речі, сама релаксація привносить певну свіжість, певну новизну. Звучала музика українська, ви згадали, власне, цю музику. Це Мирослав Скорик, Олександр Козаренко, Оксана Герасименко в останній лекції вашій. Це люди, котрих можна побачити в консерваторії, з котрими можна поспілкуватися. Чи вони знають, що, як застосовується їх музика? Я думаю, не всі. Не всі тільки через те, що з Мирославом Скориком я персонально не є знайома, але його мелодія, в принципі, знайома всім, і без його присутності вона просто порушує якийсь такий, не знаю, душевний стан, коли вона звучить, це просто створюється прекрасний настрій, і взагалі вона дуже імпонує до релаксації. Щодо Олександра Козаренка, то це також, він також є мій педагог, але він також часто буває у від'їздах як творча особистість, і також нема так часу, щоб з ним поспілкуватись стосовно релаксації. А от, наприклад, пані Оксана Герасименко, так ми з нею знайомі також персонально, особисто, і сама вона подарувала мені цей свій компакт-диск записаний, який має назву «Тайна», і, власне, з цього диску можна почерпнути багато зразків, які можна вибрати, власне, для релаксації засобом української музики. Thank you.
момент, що коли я зробила записи моєї музики, мені багато людей до мене підходили, які вже мали записи мої, і казали, що після прослуховування цієї музики їх перестає боліти голова, якийсь наступає такий стан заспокоєння. От, і це мене навернуло на думку, що, очевидно, ця музика має якусь таку властивість бути заспокійливим засобом. От, а 3 роки тому я поступила на композиторський факультет в нашій академії, почала займатися професійно написанням музики, от, і відвідувала лекції пані Люби Кіяновської. От, і є такий предмет музична психологія. І музикотерапія – це є одна з галузей, яка вивчається наукою, музичною психологією. Цікаво, що музика, вона здатна дійсно лікувати. В перший раз я з тим стикнулася, коли я випадково потрапила в стоматологічний кабінет в Японії. От, вони, японці взагалі в тому плані, вони дуже люблять музику і дуже часто використовують саме класичну музику, музику таку спокійну. Вона звучить в них і в ресторанах, в кафе різних. І особисто, я ж кажу, я зустрілася з цим в стоматологічному кабінеті. Звучала така дійсно така музика, що діяла якось дуже так заспокійливо на мій організм. Згодом, вже як я гастролювала і виконувала мої твори в різних країнах світу, до мене підходили люди і теж мені висловлювали думку, що музика ця дуже так якось благотворно діє на організм. І зараз от пише Іра Надяк свою магістерську роботу, і там вона використовує теж мою музику. Мені, звичайно, приємно, що моя музика не тільки приносить якесь моральне задоволення для людей, а що вона є дійсно лікувальною. Це, звичайно, для мене приємно. І я думаю, що музика саме повинна виконувати якісь такі от функції, як заспокоювати наш організм в час таких стресів, в час нашого такого життя напруженого. І дуже добре, що зараз от у нас якраз пані Люба Кіяновська і от з нею разом Іра Надяк, що вони займаються цією проблемою. Тому що, в принципі, на Заході, напевне, вони вже це розказували, що в Німеччині взагалі це ще в 30-х роках займалися цим. От, а в Сполучених Штатах Америки взагалі є цілий інститут, який займається музикотерапією, там є 20 секцій, які займаються різними видами музикотерапії, тому що вона є, музика використовується і для лікування хворих на тяжкі хвороби, для невиліковно хворих, для психічно хворих. Тобто вона дуже широко використовується. Ну і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, зокрема, там буквально всі медичні заклади мають в своєму персоналі музичних терапевтів. Думаю, це дуже цікава тема і вона має дуже велику перспективу у нас на Україні. Thank you.
Скажіть, Остап, можливо, у вас будуть певні висловлювання стосовно ваших мрій, асоціацій, спогадів після прослухання цієї музики, а також на загал певні побажання, які б я мала взяти до уваги? Так, звичайно, мрій дуже багато пов'язаних з цією музикою, тому що вона навіює, напевно, щось таке добре, дуже душевне і таке, що просто підносить саму душу вверх. От навіть приклад саме, що я сьогодні слухаю весь день музику по радіо собою, ношу. Ця музика, вона збуджує, вона піднімає настрій, але після певного часу, як ти її слухаєш, щось появляється більше агресивніше. А після вашої музики, після вашої релаксації, ну просто почуваєш себе сили дуже багато, самої енергії стає дуже багато, ну і відповідно душевний настрій він піднесений. Дуже вам дякую. І я б хотів сказати ще вам особисто, що можна займатися взагалі такою програмою цілою релаксацією. Тому що воно є корисно і мені здається, що воно є потрібно людям. Мені з дитинства знайома класична музика, тому що мої батьки заставляли мене виконувати домашні завдання під класику. Це був Моцарт і Бетховен, особливо під час занять з математики. Тому що вони говорили, що це покращує розв'язання домашніх завдань. Тому зараз я Моцарта і Бетховена не люблю, слухаю Верді. Особливо його цикли «Осінь», «Літо», це мені надзвичайно пори року Верді подобаються. Сьогодні в мене таке дуже цікаве відчуття, тому що я зробила таку маленьку помилку, можливо, неслухняність. Я під час релаксації читала книгу. Це було Пауло Коельє «Заїр». Мені настільки сприйнялася ця книга, я настільки втілилась в образ, що зараз в мене такий симбіоз певних відчуттів. Не знаю, це є і душевне, це є музика, і таке письменництво. Мені надзвичайно зараз приємно і дякую вам.